Дося, а ты хочешь новый самокат? Надо, чтобы кафе дяди Андрюшки закрылось. Підкинеш йому таракана в пирожене. Щось я сумніваюсь, що в неї вийде. Тебе хтось питає. Твоя задача – знайти таракана, желательно живого. Де я тобі його візьму? Де? Це нас дядько назад в театральному гуртку навчив робота з уявними предметами. От бачиш? А ти казав за пухляк, що це розвадняк і бабки на вітер. Тато, Вадуча, талант! Ну так даже лучше. Не надо й таракана. Їй би навіть Спілберг повірив. А Спілберг – це голова сацстанції, так? Давай гроші на пирожене. Так вона от як… Так. Які люди. Ну що, можна привітатись з поверненням на посаду? Можна, але трошки пізніше. Залишився останній крок мого бізнес-плану. Треба всю дорогу від дому до будинку культури обклеїти плакатами Уляни. Вона побачить, її серце розтане, і вона поверне мене. Поводиш себе як закоханий студент, а кажеш бізнес-план. Мені від тебе поліграфія потрібна, а не твої поради. 3200. Тебе що, сканером облучило? Ми з тобою партнери. Мій партнер – худрук. А закоханий суслік – звичайний клієнт. 3500. Так було 3200. Біткоїн нестабільний зараз. А в мене все на ньому підв'язано. Краска, бумага, матеріали. Так що 3700 і це вже зі знижкою. Послухай, ну це ж просто плакат. З зображенням Уляни і написом. Кого? Ще й напис. 4000. І ні, нулем менше. Слухай, а що ти такий борзий? Може, ти забув, що після останнього концерту ти мені 30 афіш винен? Ну, то афіша, то плакат. Значить так, дату і час прибираєш, замість кудлай – портрет Уляни, замість назви концерту – напис «Королева культури». І вуаля! То що? Зробиш? Чи може гроші повернеш? Ну дай хоч 200 гривень. Сто! І поклейка з тебе. Жлоб. А нам ще між іншим працювати і працювати. Я кажу, щоб ти мені здоровий. Вилюби його і влюби. Може, Андрій її розсекретив, вколов сироватку правди, і вона все розказала? Якби Андрій знав про наші плани, нас би вже поліція закрила. Може, він її в підвалі тримає і допитує? Током її б'є. Я тобі інтернет відключу, щоб ти кіно не дивився. О! Началось. Зараз кафе Андрюшки закриємо і заживемо. А ми і до Андрюшки не дуже той жили. Слухай, я хоч що-то роблю. Я вон диверсанта народила. Щас до цього Оскар вручу, або апельсин. Що, доця, що там? Що діти верещали? Типа таракана побачили? Короче, щура? Ні, це ми з аніматором прощалися. У нас була тематична вечірка. Я розказала йому віршик і за це в подарунок отримала динозаврика. Я вас підвела. Тепер мені ніколи не бачите новий самокат. Та буде тобі самокат. Надо тільки кафе дяді Андрюшки закрити. Що там за аніматор? Розказуй. Так він обіцяв через тиждень приїхати. Прийдете подивитись. Блін, цілий тиждень чекати. Ти дурачок. Це ж хорошо. У нас буде цілий тиждень, щоб демпінгануть Дінокафе. А де ми аніматора візьмемо? Ну, є один варіант. Правда, дуже тугий. Да-да-да, іди розкажи дітям, скажи, що для них буде паті. А яка тематика? А це сюрприз. У тата буде ціла ніч, щоб подумати, іначе його з хати вижене. Я і так в палаці живу. Ти хочеш вернутися? Думай.
та клюнула. Мій геніальний план спрацював. Після мого повернення на посаду такий концерт закатаю, що і тобі дістанеться. Так, моя ініціатива. Що? Які квитки? Ну, що ти сказав, то я і прибрав. А самому подумати, ні? Мені що платив, щоб я думав. Так пристань, там такі дрібні штрихи, ніхто не побачить. А Уляна побачила. То Уляна, то народ. Вони кредит беруть в банку, ніхто не читає той дрібний шрифт. Та тут що, наступні будуть читати? Позривай все негайно. Ну. Та як могли? Хто вам дав на це право? Ну я хотів вам приділити трошки уваги. Ну ви ж знаєте, я романтична натура. Я навіть і вірш вам написав. Ой, летіла зозулечка, розлякала кури, а наша Уляна Анатоліївна – королева культури. Ви б не про вірші думали, а про те, як вирішити проблему. Ви перебільшуєте. Познімаємо афіші і ніяких проблем. Перепрошую, що відволікаю керівництво. Але мені потрібні квитки на королеву культури. Ті, що були в касі, розлетілись як пиріжки. Як розлетіли? Хто давав право? Ви ще 5 років тому сказали на своїх по 50 гривень, на приїжджих по 100. От я все й продала. Що, так прям всі розлетілись? Ну, у нас давно вже, крім вашої нудятини, нічого не було. От народ і заскучився. Так, спокійно, проблему вирішимо. Квитки повернемо, концерт відмінимо і вуаля, все буде добре. Ой, да, відміняємо, так. А губернатору? Мені телефонувати? Чи, може, ви якось самі? Губернатор? І всі зами, і мер просили директорську ложу, у нас її немає. І я їм весь перший ряд віддала. Це фіаско. Так. Спокійно, без паніки. А що, якщо концерт відміниться через локдаун? Локдаун, який повинен оголосити губернатор? Запухляк, ідіть! Бабка, стоп! Ви не повинні вживати це слово, бо ви королева культури. Концерт буде. Хінкалі паті. Хто з'їсть найбільше хінкалі, той отримає подарунок. Я тобі відповідаю, я цих дітей всіх обіграю. І подарунок не треба буде дарувати. А що, а в тебе дитинство взагалі було? Ну тоді, мушкетер паті. Роздаємо дітям замість шпаг шампура, ділимо на гвардейців та мушкетерів. А хто це по центру з хрестом? Це я, в костюмі кардинала Рішельє. А я думала, це діти тебе пацюка шампурами закололи. Ну, тоді вишенька на торті. Пісенний конкурс. Понятно. Опять прийдеться брати ініціативу в свої руки. А що не так? Ну, тому що включити місце, куди ти пхаєш хінкалі, замість того, щоб думати. Подумай, що нравиться не тобі, а дітям. Слухай, мене це задовбало. Я і шашлик готую, і прибираю, і тематичні вечірки придумаю. Я ж в кінці кінців не залізний. Молодець! От можеш, коли хочеш. Класна ідея. Правда? Дякую. А яка ідея? Ну ти ж сам сказав, я не залізний. А хто у нас залізний? Зуб. Робот. Будеш роботом. Діти їх обожають. Круто! Я сказала, ульотно! Тепер діно кафе «Кирдик» і всі діти будуть у нас. Ну, звісно, сработає. Ми ідеї ще ніколи не давали збоя. Раз в 3600 років планета Нубіру наближається до Землі. І нам пощастило, що це відбувається саме зараз. Ну, не зовсім пощастило. Кожних 3600 років анунаки приходять на землю, щоб зібрати данину. А я ламаю голову, звідки? Звідки світова криза почалася? Добре, що ти це розумієш. Так, скільки вони у вас забрали золото і дорого цінностей? Вони в мене курей покрали. От падлюки, а?
давно не переглядав біржові сводки. Нагадайте, кури зараз між сріблом та платиною, чи як завжди? Вони їм потрібні, як біопаливо. Я про це думав, що вони літають на яєчних жовтках. Так, конкретно, що ми можемо для вас зробити? Вони ще будуть на землі тиждень. Так. Ви повинні їх спіймати, поки в мене ще якісь кури залишилися. Секретний агент Юрген Кіцюл, зайдіть. Вам пощастило. Саме зараз у нас гостює найкращий спеціаліст НАСА. Поїздом на космодром Байконур. О! Це вам. О, захист. Wi-Fi. О! Уляна Анатоліївна, я все придумав. Я придумав, як врятувати концерт. От ви тільки собі уявіть. Сцена, на сцену виходить музичний колектив. Далі. З одного боку, як стихія води, виходите ви. З іншого боку, як стихія вогню, виходжу я. І далі ми з вами у ритмі мелодії починаємо співати. Я не дуже вмію співати. Теж не дуже вмію співати. Нічого, будемо рот відкривати під фонограму. Я, на відміну від вас, не звикла обманювати людей. Так, дивіться, все по-інакшому. Уявіть собі, сцена. На сцену виходить музичний колектив. Далі, з одного боку, як стихія води, виходите ви. З іншого боку, як стихія вогню, з'являюсь я. І далі ми в ритмі мелодії починаємо з вами... Дайте вгадаю, танцювати. От приємно мати справу з митцем. Запухляк! Я вже не одну вашу помилку виправила, і цю виправлю сама. По завершенню цього я чекаю від вас заяву. О, розумію. Продовження відпустки справедливо. Заслужив. Спокутую. Заява на звільнення. Може, все-таки догала? Сувора. Звільнення. І якщо ще секунду ви займете мого часу, то я вам в трудову таке напишу, що вас навіть прибиральником в тюх не візьмуть. Отака в нього була голова. Квадратна. Він же анунак. З антенкою на голові. А 5G роздає? Це щоб чіпову не контролювати. Ти вакцинований? Ні. Правда, казав начальник. Хороший ти спеціаліст. Які в нього очі були? Інші. Інші. Ще інші. О! Ви впевнені? Точно. Анунак. Тонна. А що ти там на спині шукаєш? Пропеллер? Та воно не звичайно так. Та я бачу, що нема нікого. Треба йти в центр рекламувати. Слухай, мені ще курку табака готувати, там спецзамовлення на винос. Чуєш? Робот самодільний. У тебе карбюратор закипів. Ти не міг мені раніше сказати, я вже курку на шашлик порубала. Та які проблеми? Зараз піду до баби Люби і куплю домашніх. Куда? Не знімай. Так іди. Заодно й наше робот-паті прорекламіруєш. Будеш як елітний кофе. Два в одну. Але ж мені жарко. У мене чоловік, ідіот. Будемо проблемами міряти, чи будемо бабки заробляти? Да. Культуру населення. Лекція. Як завжди якась нудота. Дядь Толь, ну, ви пане підполковнику,
Ну де я того Анунака знайду? Та ну не хочу я в архів. Так точно. Буду шукати. Приходьте на паті. Паті у нас сьогодні. Приходьте на паті. Паті. Приходьте на паті. Зловив. От скотиняка. Що? Знав, що бабка Дуся помішана на НЛО і користуйся цим. Пішли. Космонавт. Та я робот. У нас сьогодні робот-паті. Я ж не бабка. Мене не проведе. Я робот! Пішли, ну, що ти? Робот-паті. І, власне, тому знання поезії має важливий вплив на формування людини як особистості в суспільстві. Ось так, не помітно, і пролетів наш півгодинний вступ. А зараз перейдемо до самої поезії. На поминках у діда веселіше було. Де пісні, де танці? Так ніхто не кохав через тисячі літ. Лиш приходить подібне кохання. В день такий на землі розцвітає весна. І земля убирається зрання. Це що таке? Сусюра. Дише тихо і легко, в синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. П'яне серце моє, от щасливих очей, що в тумані горять наді мною, розливається кров. І по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Браво! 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 Впродовж світнього періоду з обласними працівниками нашого взірцевого відділку було розкрито 12 крадіжок, 5 спроб махінацій, складено 25 протоколів про адміністративні правопорушення. Молодець, Кулебабо. Як то кажуть, скажи мені, хто твій підлеглі, скажу, хто твій начальник. Мої підлеглі – це гордість нашого відділку і моя особиста. Дядь Толь, як ви просили? Справу космічного масштабу розкрито. Це що таке? Молодший лейтенант Кіцул, дозвольте доповісти. Взяв Анунака. Анунак? Відставайте! Освітня програма. Показуємо дітям, як буде виглядати поліція в майбутньому. Звичайний поліцейський і робокоп. Товариш підполковник. Мовчати! Тихо! Лейтенант Кіцул, молодший лейтенант, сержант, молодший поліцейський. Вам необхідно спуститися в архів і зафіксувати все, що ви зробили. А вам, громадянин Кардашнян, а вам подяка від мене особисто і від керівництва області. Приводьте в наше кафе дітей, у нас робопаті. Не дай Боже. Не дай Боже таке пропустить. Ну і кадри у тебе, Кулебабо. Дійсно, гордість. Стараємось. Може, хочете забрати його до себе в область? Я б залюбки. Тільки не хочу порушувати ваш ідеальний баланс. Біла троянда розквітла, я простягнула руки до світла, і новий день увірвався у місто вмитий дощем. По вулицях і по містах шукав тебе одну, складав по модних закладах. Кохання, я маршрут
Тебе побачив і у серці день зелень, то був найкращий мій день. Я тобі обіцяю, обіцяю. Це найкращий день мого життя. Я тобі обіцяю, обіцяю. І назад не треба вороття. Я тобі обіцяю, обіцяю. Я тебе люблю, як навіжену. Я тобі обіцяю, обіцяю. Ти моя кохана наречена. Запалає наш ранок. Ти нашу на шарики потратився? Хочеш заробити, вклади. Це перший закон бізнесу. Бачиш, дітям подобається. Ладно, йдуй до дітей. Тільки сили бережи, тому що сьогодні ночі мені понадобиться лічний аніматор. Давай. Діти, беремось за руки. Будемо водити хоровод, як планети навколо Сонця. А тепер будемо вчити планети, на яких я побував. Венера! Венера! Юпітер! Юпітер! Заробив, бізнесмен. Я зрозумів, якого слова він навчив дітей. А я як знав, що його в тюрму треба, а міг би і злочин попередити. А де доказательства? Може вони це в Діно-кафе почули? Сам такий безпреділ. Точно. Та виключи, діти знову почують. Від сьогодні ваше кафе вважається 18+. І дітям сюди вхід. Суворо заборонено. Діти. А тих, хто забув це слово, погано. Чекує приз. Бургер в Діно-кафе. Я вже забула. О. І я. А я й не чула. Ну що? Ресторантери, пригостите дітей дінобургерами? Чи ваш гандилик можу назавжди зачиняти? Костюмчик можеш не знімати. Ночі щас холодні, в палаці пригодиться. Діти, за мною! Ура! Я в житті не могла подумати, що ви така романтична особистість. Та що тут такого? Не скажіть. Не кожен отак сходу видасть мого улюбленого Володимира Сосюру. Запам'ятаєте мене таким? Заява на звільнення на вашому столі. Я нічого такого не бачила і тим паче не підписувала.